Далі про трагедію у Непалі і українців, які наразі перебувають у цій країні. Кількість жертв землетрусу зростає майже щогодини. Наразі місцева влада повідомляє про понад 3 тисячі осіб. Про те, чи є серед них наші співгромадяни, у МЗС достеменно не знають. Наразі відсутні будь-які дані про загиблих або постраждалих громадян України. Проте з 85 українцями зв'язок ще не встановлений. Ми сподіваємося, що з ними також все гаразд, оскільки це можуть бути проблеми, в тому числі і зв'язком, у зв'язку з тим, що зруйнована дуже серйозна інфраструктура країни. Відомо, що у день підземних поштовхів у Непалі перебувало понад 150 українців, понад 80 на зв'язок не вийшли. Стверджувати, що із людьми сталася біда, у МЗС не беруться. Скоріше за все, українці не користуються зв'язком або по причині його відсутності у горах, або через дорогий роумінг. Було доручено Міністерство оборони і Міністерство закордонних справ підготувати борт, який міг би евакуювати наших громадян з Непалу. Зараз робота над організацією цього борту триває. Проблема полягає в тому, що власне для більшості рейсів зараз аеропорт Катманду закритий. Сьогодні вдалося буквально кільком рейсам там приземлитися. До речі, там приземлився польський літак, який уже забрав 4 наших громадян.